запрошується ветеран Великої Вітчизняної, директор школи з багаторічним стажем роботи Твердохліб Василь Єгорович. Хочу вам сказати, що закінчується ваш доленосний труд у мирній обстановці. Закінчив школу в 41-му році, 21 червня, одержав атестат про середню освіту, був бал, танці були на 22 число, і вже до 4 годин. І не знали ми, що в 4 години вже гинули наші люди, не проснувшись. Бажаю вам, щоб у вас такого лиха не сталося, щоб ви використали те, що вам дали вчителі, благополучно, на щастя, на здоров'я вам і вашим потомкам. Те, хто намагається її принизити, важливість цієї перемоги, тому знайте, я очевидець, був тяжко поранений. У мене зараз 7 шрамів великих, які зудять мені і нагадують мені про ту війну. І не тільки в мене, так у всіх переможців. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у всьому. Відкриття урочистостей надається заступнику голови Дергачівської районної державної адміністрації Петру Андрійовичу Каверзіну. Дорогі випускники, уважаємі педагоги, родителі, гості, уже стало доброю традицією проводити випускний вечір на святом для кожного дирачу в місті національному меморіальному комплексі маршала Конєва. От души поздравляю вас с окончанием школы. Этот праздник особенный, поэтому он бывает у каждого человека только один раз в жизни. И остается светлым воспоминанием навсегда. Слово предоставляется Вадим Аркадьевич. Дорогие друзья, еще дорогие выпускники, их родители, педагоги, руководители района, от имени главы Харьковской государственной администрации Михаила Добкина, от себя, безусловно, желаю вам всем счастливой жизни. Я желаю, чтобы вы прошли через те испытания, которые у вас начнутся на днях. Я имею в виду внешнее тестирование. Я желаю, чтобы большинство из вас продолжило образование и стало высокообразованными людьми, чтобы вы выбрали работу по душе, чтобы вы прославили свое дело, и чтобы дело прославило вас, чтобы, иногда возвращаясь сюда, иногда рассказывая своим детям и близким об этом месте и об этом дне, вы все это говорили с гордостью, с удовлетворением самими собой, что вы живете нормально. Поздравляю вас, дорогие! Счастья вам и здоровья! Запрошуємо Галину Володимирівну Михайленко, заступника начальника головного управління освіти і науки, начальника відділу освіти Тетяну Васильівну Малиніну до вручення. Голову Дергачівської районної ради та Анатолія Миколаєвича Луханіна, заступника голови Дергачівської райдержадміністрації, вручити документи. Ще у школьні екзамени.
Шановні учасники урочистостей, нам, сучасним 11-класникам, випала виняткова доля. Початок нашого дорослого життя співпадає із 65-ю річницею Великої Перемоги. Це почесно і відповідально. Yeah.